Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, не дивлячись ні на які обстріли. У нас сьогодні в гостях, я би сказав, напевно, головна зірка на даний момент, так точно, української історії, особливо в Ютубі. Людина, я би сказав, це не культуртур, історичний трегер, якщо так можна сказати, української науки, бо це людина, напевно, яка зробила дуже багато для популяризації української історії, для широких кіл населення, які раніше не цікавились, я б сказав, так, історію. Я думаю, ви вже здогадались, про кого йде мова. Це людина, яка ще автор, напевно, найкращого і найпопулярнішого історичного каналу «Українська історія без міфів», співавтор ще одного каналу «10 запитань історику». Ну, в общем, ви зрозуміли, що це пан Владлен Мараєв. Добрий день, пане Владлене. Вітаю, пане Богдане. Дякую, що ви дійшли в цей прекрасний, в кавичках, ми записуємо в день величезного ракетного обстрілу це інтерв'ю. Дякую, що ви дійшли. І я все-таки, з вашого дозволу, от якраз цей ракетний обстріл використаю для першої теми бесіди, бо ви людина, яка розбирається в воєнній історії, і в принципі в історії, тому дуже цікаво з вами обговорити, скажімо так, деякі аспекти і вашу точку зору на те, наскільки ефективними є ті дії, які зараз роблять Росія. Я не плані там, куди вони попали, не попали сьогодні. Я з точки зору історичної ретроспективи, тому що щось уже було, точніше, було завжди щось. І відповідно можна це все порівняти. От з вашої точки зору, ті дії, які зараз відбуваються, от те, що зараз робить Росія, я от зустрічав порівняння з Іраном, дуже багато хто це порівняє, на жаль, з Ірано-Іракською війною. Наскільки, в принципі, в цілому це порівняння ок? І наскільки це співпадає от з цією так званою от другим етапом цієї війни з 84 по 88 рік, коли вони в першу чергу займалися от такими от обстрілами міст один одного, при тому, що ПРО, так як Петрітів, у них не було. Ну, напевно, в очікуванні, що, значить, враг дрогніти і убіжить. От цікава ваша точка зору. Ретроспектива на той конфлікт. Цю точку зору висловив Максим Майоров. Я от сьогодні буквально читав у нього на сторінці Facebook, що це дійсно подібно на другу фазу Ірано-Іракської війни з 84 по 88 рік. Так. Ну, хіба що частково. Тому що там застосовувалась балістика в основному. Балістичні ракети, дуже неточні, які в основному на базі совєтських скадів, які могли бити із круговим відхиленням там, до 3 кілометрів. Тобто, по суті, мета була завдати максимальних жертв серед цивільного населення. Ну, в принципі, у росіян та сама мета. І відсутність протиракетної зброї – це теж був один із важливих факторів, який суттєво відрізняє ту ситуацію від нинішньої. У нас її теж не так багато, давайте чесно скажемо. В Києві вона є, там ще там у нас дві там батареї чогось. Але, от, бачите, по Харкову все запустили іскандери, все долетіло, на превеликий жаль. Ну, звісно. Крім того, Харків неподалік кордону, так. І лінії фронту безпосередньої. В цілому, Саддам Хусейн на завершальному етапі війни, він намагався, як такий вирішальний фактор, використати ці масовані ракетні обстріли території Ірану. Іран намагався відповідати теж, але ресурси у Ірану були значно менші на той момент. Десь в 3 чи 4 рази були менші за масштабами обстрілу з боку Ірану по території Іраку. В підсумку це завершилося, по суті, нічим. Тому що війна, яка тривала 8 років, з 1980 по 88, призвела до колосальних жертв з обох боків. І лінія кордону, в принципі, не помінялася. Тобто агресія, яку розпочинав Саддам Хусейн, вона жодних йому дивідендів не принесла. Зі свого боку Іран, який намагався таку ответочку застосувати і теж окуповував частину Іраку, теж йому довелося звідти відступити, бо не могли втримати ці території. От, і в підсумку довелося піти на мирні переговори, але після дуже-дуже тривалої такої бійні просто-напросто. І для агресора, до речі, для Саддама Хусейна, це мало безпосередні наслідки, колосальні економічні витрати на цю війну, що і підштовхнуло його до окупації Кувейту одразу після того, ну майже в 90-му році. А це спричинило бурю в пустелі, тобто відповідь міжнародної коаліції вже. Просто мені цікаво, давайте ще більше так історичну ретроспективу візьмемо. Наскільки я розумію, що те, що зараз робить Росія, це знову ж таки оце так звана сумнозвісна доктрина ДОЕ.
Давайте ми пояснимо людям, що це таке, і, ну, і взагалі прийдемося через Другу світову війну, де теж були стратегічні бомбардування, каврові бомбардування, Тому, ну, давайте спочатку про цю доктрину Дуе, що це таке? Доктрина Дуе з'явилася ще на початку ХХ століття. Вона полягала в тому, що велику війну можна виграти в основному засобами авіації і насамперед бомбардування. Тобто цивільних міст. Цивільних, ну, військових об'єктів, само собою, військових об'єктів в тилу, промислових, насамперед, об'єктів, тобто підрив промисловості ворога шляхом повітряних бомбардувань. Ну і, звісно, також завдавши ударів і по цивільним безпосередньо об'єктам для того, щоб безпосередньо підірвати дух населення і знизити його волю до продовження війни, скажімо так. В Другій світовій війні намагались, звичайно, застосовувати таку тактику. Причому всі, я так розумію, так? Практично всі. Бомбардування, особливо дальня авіація, вона часто діяла з такою моральною метою вплив. От, скажімо, Совєтський Союз, він в Другій світовій війні не мав великої бомбардувальної авіації, такої порівняно, яку можна було порівняти там, з американською чи британською, навіть і близько не стояла. Але все одно вони намагались регулярно здійснювати рейди на німецькі міста, там, навіть на Берлін, як відомо, це просто так було, чисто для ефекту. Там перші ж дні війни, мені здається, в серпні 41-го року. На Кёнігсберг, на столиці ну, таких держав, як, скажімо, там, на Будапешт, на Братиславу, ну, столиці держав-союзників Німеччини. І завдавати таких ударів, вони були, звісно, обмеженого ефекту дуже, але це подавалося як моральний вплив. Американці, пам'ятаєте, в 42-му році Японію так само бомбили, так, у відповідь? Це рейд Дулітва був, да, так, рейд Дулітва, тому що бомбардувальники Б-25, які злітали з палуби авіаносця, ну, абсолютно на той момент вважалось унікальне явище. Повернутися вони назад уже не могли. А, не могли? Ні, не могли, тому що вони не могли би сісти просто банально на авіаносець. Літак накачали паливом, скажімо так, залили плюс бомби. Він міг з величезними труднощами злетіти з палуби авіаносця, так, щоб не впасти одразу в воду. Але потім сісти вже, ну, просто ніяк. Тобто долетіли просто, щоб побомбити і? І вони сідали або в Китаї, ну, план був такий, або в Китаї, або намагатись там десь в Совєтському Союзі на Крайньому Сході, ну, або потрапляли в полон, в підсумку. Ну, в принципі, така ідея. От, але, знову ж таки, це моральні речі, які мало впливали на перебіг бойових дій. А от те, що реально впливало, це стратегічні бомбардування. І, в принципі, цим займалися американці і британці. І вони цим займалися і в Європі, і на Тихому океані. Тому що їм, цим двом країнам, вдалося дійсно поставити на масове виробництво важкі бомбардувальники. Такі як Б-17, літаюча фортеця, такі як Б-24 Liberator. От, британські також бомбардувальники. Ланкастери, наприклад, теж чотирьохмоторні важкі машини. І це були дійсно тисячі і тисячі таких літаків, тому вони могли собі дозволити займатися такими стратегічними бомбардуваннями. Але, знову ж таки, ця кампанія стратегічних бомбардувань, яка тривала, в принципі, з 42-43 року до останніх днів війни, спочатку перші рік-два мала дуже обмежений ефект. Тому що спочатку бомбардувальники відправлялися без прикриття винищувачів. І великі втрати дуже. Зазнавали дуже великих втрат від німецьких, там, скажімо, літаків, від японських, якщо це на Японію літали. Потім поступово, оскільки сили винищувальної авіації у Люфтваффе японців ставали все слабшими і слабшими, то, в принципі, а плюс з'явилося винищувальне прикриття у бомбардувальників, то ставали ефективнішими ці нальоти. І Б-29 з'явилися. Б-29 їх, правда, застосовували тільки на Тихому океані, в Європі їх не застосовували під час Другої світової війни. До речі, цікаво, чому? Ну, це так, для себе цікаво. Ну, в принципі, літак вже ближче до кінця війни з'явився, і в основному їх вирішили туди, на Тихий океан, бо Японія ставала пріоритетним ворогом, десь так, 44-го року. Тому що в 44-му році, особливо після того, як відкрили фронт у Франції, і доволі швидко Францію зайняли союзники, вже було зрозуміло, що Німеччина скоро зазнає краху. Там були плани до Різдва,
ну, там, до початку 45-го, ну, в результаті вийшло до травня. Але бомбили їх люто, згадайте, січень, лютий, Дрезден, це взагалі лютий. Звичайно. А з Японією не було ніякої певності, що Японія скоро капітулює. Угу. Тому плани будувались на війну і на 46-й рік, і навіть на 47-й. Готувалася і висадка в Японії. І якби не була винайдена ядерна зброя Сполученими Штатами і не випробувана, то цілком можливо, що війна би затягнулася дійсно ще на пару років. Тому Японія стала пріоритетним ворогом. А з приводу ефективності бомбардувань, то результат такий. Так, вони дійсно руйнували країну, вбивали масу цивільного населення. Ну, до речі, є от цікаві спогади, якщо комусь захочеться дійсно з перших вуст дізнатися, що таке потрапити під коврове бомбардування в німецькому місті і дивом вижити в цьому пеклі. Є спогади Олени от Скоропадської, це молодша донька Павла Скоропадського. А сам-то він загинув якраз таке бомбардування. Да. Але вона раніше і окремо від нього в березні 45-го потрапила під теж таке бомбардування і просто дивом залишилася жива. І вона детально в своїх спогадах це описує. Вони вже двічі чи тричі видані у нас українською мовою, тому ця книжка цілком доступна. Зазвичай вплив на населення був зворотній тому, який планувався. Тому що він тільки збільшував прагнення населення до опору. І, навіть у німців? Навіть там умовному там, березні 45-го року? Безумовно. До самого кінця, в принципі, 45-го року, теж потім переможці дивувалися, а чому в нацистській Німеччині так і не відбулося якогось масового виступу проти режиму. Навіть коли всім було очевидно, що справи йдуть погано. Так, була змова офіцерів, генералів 20 липня, спроба усунути. Ну, то інша історія, так. Але це обмежена змова, змова серед еліт, скажімо так, військових насамперед. І широкі маси населення про це нічого не знали. Вони були шоковані, коли їм про це повідомили. Вони в основному не підтримали цю ідею. Насправді ці бомбардування вони лише підштовхують до ще більш запеклого опору. Тому і в 44-му, і в 45-му відбувається масовий вступ в фолькштурм. Фолькштурм, Гітлер-Югент, діти записуються. Причому часто цілком щиро і добровільно це відбувалося. Траплялись випадки, коли збитих американських і британських льотчиків-бомбардувальників просто лінчували на місці. Місцеві жителі, просто цивільні, убивали їх, забивали лопатами, там, ножами, сокирами, а якщо вони на парашутах приземлялися. Були такі випадки. Тобто, насправді, це все лише призводить до того, що дійсно населення стає дедалі, більше хоче боротися. Те ж саме було з Англією. Але ж воно було ефективно, пане Владлене, з точки зору економіки. Тобто Німеччину тупо вибамблювали. Так, Німеччину тупо вибамблювали, але треба було дуже багато часу для цього. Ну, у них був час натхнення. Вибачте, я би назвав це так. Після Ковентрі Лондона, після V2 на Лондон, я думаю, британці для британців це було вже справа честі, навіть може навіть більше, ніж для американців насправді. В принципі, так. Але знадобилось, в принципі, 3 роки таких регулярних бомбардувань для того, щоб значну частину країни просто-напросто звести до стану руйнації повної. А я, вибачте, я вас там перебив, з приводу британців, до речі, хотів спитати, а до речі, от важливий момент, ми одразу перейшли на цю історію, але ж давайте не забувати, що взагалі-то першими весь цей двіж почали німці, які почали бомбардувати британців, які почали оці велетенські нальоти на Лондон. 29 грудня 1940 року найбільший наліт на Лондон, де там просто жесть, реально винесли майже весь центральний Лондон там і так далі. Наскільки це було ефективно з точки зору і економіки, і спротиву, і там ламати волю до спротиву, чому не вийшло, чи варто було з вашої точки зору починати? Ну, німці, по-перше, почали ще з Польщі, з Варшави, в вересні 39-го року. Теж, до речі, уже 2 вересня 39-го року польський літак бомбардував німецьке місто. Було відзначено перший наліт на територію Німеччини. Але це були дрібні такі акції. Стосовно битви за Британію, так, німецька авіація здійснює ці нальоти. До речі, найбільш кризовий момент, це вважається кінець серпня, початок вересня 40-го року, коли Люфтваффе були за крок до того, щоб зламати опір Royal Air Force, скорочено RAF. Але не вдалося. І в підсумку
у німців просто бракувало стратегічної авіації. Їхні бомбардувальники того часу – це в основному двомоторні… Це не стратегічна авіація. Так, це не стратегічна. Це двомоторні «Хенкелі» 111, двомоторні «Юнкерси» 88. А зачем вона їм була треба, коли вони з Бельгії злітали, там скільки так. до Англії летіти з тої Бельгії? Але питання в тому, який вантаж бомб цей літак несе. Одну тонну чи 5 тонн, як міг Б-17? Це да. Ну, чи принаймні 4 хоча б так, щоб… От, тобто, знову ж таки, плюс протидія британських пілотів була вельми ефективною, плюс радіостанції, які дозволяли виявити наближення літаків завчасно, підняти в повітря свою авіацію. Ну і, звісно, теж дух британців, він був надзвичайно такий впертий. І Черчилль, в цілому британська пропаганда, вона дуже налаштувала населення боротися, переживати ці труднощі, пройти через них заради перемоги. Як казав Черчилль, кров, піт і сльози, але не все одразу. Треба дуже довго часу, дуже багато часу для остаточної перемоги. Тому всі відзначають, що так, лондонці були готові миритися із цими труднощами. Вони здавали алюміні, там все, що завгодно. На потреби армії, на потреби авіації. Вони жили, спали в метро, але були готові з цим миритися. І з картковою системою в країні теж. Яка до 50, якого року тривала Британія? Десь третього, до 50-х да, років, тому що було дуже важко і повоєнний період, і ще й імперія розвалювалася. Пам'ятаєте цю історію, коли королеві Єлизаветі на весілля, здається, чи цукор, чи ні, здається, не цукор, а там всі британська імперія, тендодішня співдружність збирала на чи сукню, чи що. Я коли цю історію читав, це просто на весілля, здається, її збирали. Так, яка, ну, яка жесть була в плані бідності, насправді, її карткової системи. Так, ну і в принципі, потім уже з 41-го року бомбардування Англії стали суттєво менше. Але тут був теж ще один нюанс. Гітлер і Герінг, вони були одержимі в тому, щоб бомбардувати насамперед Лондон, як столицю Британії. І величезна кількість нальотів була спрямована саме на Лондон. І це дало змогу британцям свою промисловість розосередити по країні, військове виробництво здійснювати далеко від столиці. І німці просто-напросто політичну мету поставили над військовою, можна сказати. Хоча з точки зору стратегії було б, в принципі, для них правильніше насамперед бити по військовим заводам. Чому ж були території. І Ковентрі, і Белфаст, і Манчестер, Ліверпуль. Там були нальоти, але все одно найбільше це страждав саме Лондон. І потім, коли будуть удари Фау-1, Фау-2, 44-му, вони знову в основному на Лондон. Так, вони будуть там і по Манчестеру, там, але це дуже небагато випадків. Причому Фау-1, Фау-2 – це… Ну, Фау-1 – це літак-снаряд. А от Фау-2 – це балістична ракета, як у нас. Фау-2 – це перша балістична ракета, в принципі. І вона вкрай неточна. Б'є просто по площі. А скільки в неї там, ви не пам'ятаєте, бойова частина, наскільки вона там велика? Зараз точно. А я зараз кажіть, я зараз погуглю, мені самому цікаво. Там плюс-мінус 10 кілометрів вона могла влучити, відповідно. Знову ж таки, це залежало від того, чи могли з території, окупованої нацистами, вони долітати до Британії. Коли на початку 45-го року німецькі війська вже суттєво посунули від берегів Атлантики, то в основному вони вже до Британії долітати не могли. Намагалися також завдавати ударів по Антверпену, по Парижу. Ой-ой-ой, від 800 до 1400 кілограм. Так, ну так. Йо-моє, так я вам скажу, це як це побільше, ніж Х-22. Так, солідна штуковина дуже. 14 метрів розмір, ого-го. Це дуже большая. Ну, в принципі, якщо я зараз не помиляюся, від них, від цих ударів загинуло кілька тисяч, 5 чи 6 тисяч людей в цілому. Але, знову ж таки, вони не завдали якоїсь критичної шкоди британській економіці. Ну, і, напевно, тоді питання таке, наскільки можна порівняти те, що роблять росіяни зараз, з тим, що робили, наприклад. Ну, давайте їх з німцями порівнювати, тому що це неможливо порівняти зі стратегічною авіацією американців чи британців, просто тому що, давайте просто собі зрозуміємо, що, скажімо так, концепція використання авіації радянсько-російська і американська абсолютно різні, тому що ті завжди російсько-радянська – це зберегти своє, а ті – це велика стратегічна наступальна операція, тому це різні речі. То от чи можна їх з німцями порівняти? Наприклад, ми ж постійно порівнюємо їх з нацистами, от наскільки це релевантно? Ну, до речі, так, це якраз дуже хороша річ порівнювати нас, так би мовити, проводити аналогії з Британією. Я так постійно роблю, якщо чесно. А їх саме з нацистами. Да?
Ми бачимо подібні речі в тому сенсі, що російські удари, вони тільки консолідовують українське суспільство. От просто це помітно навіть, просто відверто. От, друга... А вони цього не бачать? От вони цього не бачать? От мені просто цікаво. Як на мене, тут така штука цікава, що росіяни українців геть не розуміють. Але дуже часто і в основному і українці росіян не розуміють. Значною мірою. Тут, як не дивно, здавалося б, стільки часу жили в імперії, так, скажімо, в Совєтському Союзі, так, постійно. А потім сусідні країни, так, ну, географічно. Україна та Росія – сусідні країни, але насправді розуміння психології одне одного практично нема. Практично нема. І, ну, по суті, знищено, на жаль, на превеликий жаль, в Україні було знищено вивчення Росії з наукової точки зору. Інститути вивчення Росії, наукові студії Росії. А це насправді дуже потрібні речі, тому що ворога треба знати досконально. Так от, вони цього, мабуть, не розуміють. Вони вважають, що, ну, як то кажуть, не треба вигадувати занадто багатого, занадто багато і занадто мудре щось тоді, коли все насправді простіше може бути. Це така тупа психологія агресора, завойовника. От, мовляв, я можу, я так хочу, я так роблю. От у мене є такий ресурс, я буду вас закидувати ракетами, кабами, мовляв. Бо я можу це зробити, а ви мені не можете дати симетричну відповідь просто-напросто. Білгород, привіт! Ну, як спіть? Білгород, привіт, звичайно, так. От. Але ми не можемо наразі такі ще кінжали застосовувати. В такій кількості ракет, як, наприклад, ранку 2 січня було застосовано. У нас таких ракет просто немає, так. Вважаю. Але вони вважають, що це в підсумку має підірвати волю до опору. Там знищити економіку, призвести до жертв, і нарешті українці будуть благати мир на будь-яких умовах. Ну, на будь-яких, тобто російських. Це так думають там. А насправді зворотній абсолютно ефект. Нація лише консолідовується, нація прагне боротися, донати одразу злітають вгору моментально. І це в цифрах, друзі, можна перевірити. Абсолютно. Всі волонтерські фонди одразу поширюють всі збори, вони одразу злітають до гори, як то кажуть. І я бачу, як люди чисто навіть по-людськи зближуються, бо коли в когось там якісь нещастя, там пошкодження, згорів будинок, вибили вікна. Зараз бачу дуже багато оголошень, що про взаємодопомогу, про волонтерську якусь допомогу, хтось до когось підселить людей, які втратили житло, чи воно пошкоджене. Так що, ось так. Просто тут, напевно, найбільш цікаво, скажімо так, порівняти всі ці історії. Ми зараз не будемо там саме в військові компоненти лізти, бо я не компетентний в цьому питанні це обговорювати. Це хай воєнні експерти. Воєнні, підкреслю, експерти, а не всякі чучела із телемарафону. Не плутайте, будь ласка. Це буде обговорити. Мені просто цікаво, я от дійсно не можу зрозуміти. Тим більше, ну, абсолютно ж очевидно. Сьогодні, наприклад, вже публікували фотографії ракет, про які прилетіли. Там виробництво вже 4-го кварталу 23-го року. Тобто у них стандартна історія. Накопичують, потім фігачать, потім раз там скільки залишилось, а потім ми опять не випускаємо. Тобто вони не здатні підтримувати постійно великий темп. Який смисл? Я просто тут не можу зрозуміти. Тобто німці, які б вони там не були, але вони реально 7 місяців кожну ніч реально піднімали там 400, 500, 800, тисячу. Кожну. Вони теж не могли собі дозволити кожну це робити. Але хоч старалися. Який сенс? Сенс такий, що вони демонструють і Україні, і всьому світові, що вони можуть грати вдовго, просто-напросто. Вони хочуть створити образ того, що вони здатні воювати скільки завгодно і врешті-решт домогтися тих задач, про які вони говорять. От і все. А насправді все не так. Їхні внутрішні проблеми поступово накопичуються, зростають. І вони дійсно і не здатні підтримувати такий темп виробництва озброєнь. Ні, не здатні. І, безумовно, це рано чи пізно призведе до серйозного внутрішнього загострення в самій Росії. Ну, до речі, я про це зараз окремо запитаю, я просто хотів, мені дуже цікаво ваш, просто так би мовити, погляд згори історичних подій на те, що відбувається зараз. То все ж таки, от пам'ятаєте, ми з вами колись в минулому році про це, позаминулому році говорили, з чим можна порівняти нашу війну, ну от пройшло ще півтора року з нашої тої зустрічі, можна певні висновки робити. Тоді, якщо я не помиляюсь, ви дуже цікаву теорію висловили, що в чомусь це може нагадувати війну Нідерландів за незалежність від Іспанії. Чи ви підтримуєте зараз цю точку зору і може у вас якісь нові аналогії з'явилися?
Ну, за цей час, дійсно, ми вже почали про це говорити сьогодні, значно частіше стало чомусь згадувати Іран-Іракську війну. От мені, на жаль, теж. І казати про 8 років, наприклад, так? Але з іншого боку, 8 – це не 80, правда? Ну, і часи то інші трошки. Часи то інші трошки, так. Але і 80-літня війна не тривала, насправді, безперервно 80 років. Там були серйозні паузи. Так, по 20 років десь, по-моєму. Так. І в підсумку все-таки Нідерланди вибороли цю незалежність. Після світової війни, по суті, тогочасної. Ну так. Але, з іншого боку, вони отримали теж значно менше, ніж хотіли. Бо вони ж хотіли всю територію іспанських Нідерландів. Ну, Бельгію, по суті. Включно там Бельгія. Це. Але не вдалося їм це здобути. Тобто вони вважали, що, ну так, вони виграли війну, але... Осадочек остався. Осадочек, так, такий залишився. Ну, звісно, з Першою світовою стали порівнювати. Я думаю, тоді, коли ми з вами бачилися, в червні 22-го, таких порівнянь ще не було особливо, так? Тому що, дійсно, весь 2023 рік продемонстрував, що лінія фронту рухалася небагато, не сильно. Це якийсь Сома-Верден, от реально, порівняння ужасне, так, просто. Бахмут там, умовно, Сома, Верден, точніше, а роботі на це Сома виходить. Тобто нас, ситуація, так, коли потужність оборони з обох боків перевершує потужність наступу, ну, сил наступу з обох боків. В результаті перетворюється все на те, що лінія фронту дуже мало рухається. В основному залишається стабільна, плюс-мінус там 15-5-10 кілометрів, але це, ну, максимум фактично, так? Єдине, що, звісно, в Першій світовій, в її класичному варіанті на Західному фронті, тобто це у Франції та Бельгії, все-таки значно більше були задіяні сили, особовий склад. Мільйони. Це мільйони людей, так. Да. Це мільйони людей, це справжня бійня, і є дуже багато фільмів на цю тему. Ну, відносно нещодавнього 1917 фільму. Блискуче кіно, просто блискуче, як на мій смак. От, і, наприклад, теж хороше дуже кіно і дуже давнє, 1918 був такий фільм, німецький, здається, ще кінця 20... Ні, початку 30-х ще років, ще напередодні приходу нацистів до влади. І там от про окопну війну 18-го року на Західному фронті, як живуть солдати в окопах, як вони б'ються, як вони борються з танком, наприклад, там є сцени. Ну, цікаве кіно. А, і до речі, ще досить багато є фільмів. Здається, в 1999 році вийшов фільм «Сомма», чи, я зараз можу неправильно сказати, «Окопна війна», чи якось про окопи. Це був один із перших фільмів, де грав Деніел Крейг, майбутній Джеймс Бонд. Цікаво. Він там грає британського чи то сержанта, чи з того. І там про події, які розгортаються напередодні 1 липня 16-го року, коли британці пішли в наступ і зазнали найтяжчих втрат у своїй історії, найтяжчих одноденних втрат. Британська армія зазнала 1 липня 16-го року на річці Сома. Фактично там кілька днів показано перед цим, потім як вони починають вранці цю атаку і майже всі гинуть в цій же атаці. Це реальність, так було. Кіно вельми реалістичне, скажімо так. Ну от аналогії такі, як ми бачимо наразі. Але ще раз хочу підкреслити, що я в цілому дуже скептично ставлюсь до будь-яких аналогій, тому що вони лише умовні. І дуже часто є спокуса натягувати сову на глобус. Тобто кожна ситуація по-своєму унікальна. Вона може містити лише певні риси, подібні до чогось із минулого. Добре, тоді я про ще одну аналогію вас питаю, з вашого дозволу. Не дуже приємна аналогія. Взагалі б не хотілося, щоб Україну порівнювали в цьому сенсі. Але, знову ж таки, якщо ми тут про стратегічні бомбардування, то давайте ми ж можемо не згадати про В'єтнам, які американці на той момент наймогутніша, напевно, військова, та я думаю, наймогутніша військова машина світу, вибамблювали в хламіну просто 8 років так, і це вам навіть не Німеччина, вибачте, будь ласка. Ну, В'єтнам це, ну як, не маленька, звісно, країна, але якщо порівнювати її з Німеччиною, то маленька. І що? І нічого, і програли, в підсумку. Так. То, чи можна нас порівнювати? Ядерна держава програла ту війну, тому що була змушена вивести війська. Я б насправді не сказав, що В'єтнам сильно виграв цю війну.
навіть північний. Ну як вам сказати, вони ж захопили південний? Так, вони захопили. Так, дійсно, вони поширили свій політичний режим на всю територію Вітнаму. Потім ще Китай дрюкали. Так. Красавчики. Одна з найнепереможніших націй на планеті. До речі, так і є. Вони ще й в Камбоджу війшли. Ще й Камбоджу. І режим Полпота знесли, ну допомогли його знести. Але кажете, не виграли, нічого собі не виграли. Але, по-перше, вони воювали цілих 30 років. Жесть. Тому що почали воювати проти Франції. Ну так. Да. А продовжили проти Америки. Ну, там не тільки США, насправді, там були союзники штатів. А крім того, все це відбувається на фоні ще на тлі громадянської війни між двома В'єтнамами. Одні в'єтнамці воюють проти інших. І, в принципі, 30 років такої війни вони країну зруйнували просто страшне. Оці американські бомбардування масові, вони велися по містам насамперед, звичайно, якщо це важка авіація. Для себе в'єтнамці вирішили, що, по суті, великі міста для них не дуже то й важливі. Вони виробництво свої бази переносили подалі від міст. Під землю кудись, джунглі? Джунглі насамперед, тому що це така країна, де величезні джунглі, і можна там багато чого ховати. Американці, звісно, намагалися і в джунглях боротися. Через це і знамениті бомбардування і напалмом, і цим оранжем, тобто різними хімікатами, які не тільки людей вбивали, або призводили до спадкових хвороб навіть, а й просто винищували рослинність і тваринний світ. Пуха Шиміна досі там же, наскільки я пам'ятаю, не росте рослинність на багатьох місцевостях, де там плотніки американці працювали. Але просто масштаби цих джунглів, вони настільки там були великі, що неможливо було повністю все це охопити і контролювати. Тому партизанська оця війна такими напівпартизанськими методами, вона продовжувалась постійно. Плюс в'єтнамці отримували ЗРК, в основному від Совєтського Союзу, трошки від КНР отримували. Щось із від Совєтського Союзу через КНР вони отримували. І вони намагались підловлювати постійно авіацію противника і її збивати. І збивали. Та, і збивали. І вони дуже тяжких втрат завдали американській авіації. США колосальні просто втрати в літаках, в гелікоптерах. І в підсумку, що з'являється? Протести в Штатах наростають, розуміння того, що війна дуже дорога, дуже витратна. Це те, що нам треба. Це те, що нам і треба. Вони розуміють, що а що? Колосальні кошти вкладаються, втрати зазнаються, поступово незадоволення наростає, молодь воювати не хоче, бо не розуміє, навіщо їм в той далечезний В'єтнам їхати, за що воювати. Ну, дуже багато хто з молоді не розуміє. Популярність політиків падає. До речі, програли ж вибори демократи. Ліндон Джонсон в 68-му році. Якраз на тлі того, що війна у В'єтнамі зайшла, по суті, в глухий кут. Прийшли до влади республіканці, Ніксон. Але він продовжував спочатку теж війну, але потім все-таки підкинув. Ще більше бомбить почав. Ще більше почав бомбити. Але все для того, аби просто змусити Північний В'єтнам підписати переговори про те, аби визнати Південь, принаймні зафіксувати цю ситуацію. Але як тільки вони щось там почали підписувати, як тільки американські війська звідти вийшли, через два роки, в 75-му, Північний В'єтнам захопив Південь, як відомо. От, тобто виходить, що у нас тепер такий конгломерат війн, з якими можна порівнювати наш конфлікт. Так, у нас дійсно можна там знайти спільні риси, там, але жодна з них, звісно, не була якоюсь копією нашої війни. Тобто ми все одно унікальні, тому що такого розміру континентальної війни дійсно в Європі не було вже 45-го року. Так, це саме так, абсолютно. Добре, тоді давайте, дуже цікава ваша точка зору на стратегічну ситуацію, яка склалася. Я останнім часом там почитую, що пишуть різні там західні великі аналітики от, з точки зору загальної оцінки ситуації. І там є така цікава теза, дуже цікава, чи ви з нею погодитесь, про те, що багато в чому ситуація в кінці 2010-х років нагадувала ситуацію кінець 70-х років. В якому сенсі? Коли американці почали стрімко втрачати вплив у світі, коли почали з'являтися інші, знову ж таки, арабський світ підняв голову, там багато хто підняв голову, і навіть почав тоді, в кінці 70-х років, майже здійснилася віковічна мрія російських долбодятлов. Тобто, дійсно, почало ставати питання з приводу долара, чи він буде головною світовою валютою. А далі
Радянський Союз влазить в Афганістан. І от тут американці це використовують по повній програмі. Тепер ми дивимося на те, що відбувається зараз, і у мене паралелі прям дуже чіткі. І Росія влазить в Україну, і ми бачимо, ну правда, Америка, звісно, зараз не зовсім в такій ситуації, як при Рейгані, але все ж таки. І, до речі, наскільки я бачу економічне зростання, про це, звісно, республіканці не скажуть, але воно є. І дуже серйозне. При Байдені, як не було вже років 20. Так що, виходить, що у нас ремейк ситуації з Афганістаном, це знову ж таки, якщо ми про аналогії говоримо, чи ні? От цікава ваша точка зору. Ну, знову ж таки, бачите, ви наводите приклади дуже затяжних воєн, таких воєн на виснаження. На жаль. Але інтенсивність тієї ж таки афганської війни ні в яке порівняння із нашою війною не йде. Просто порівняйте втрати. То партизанська війна, по суті. Це партизанська війна, дійсно, по суті. Ну і один момент, який мене тут дуже бентежить і насторожує, скажу одразу. Ну, Афганістан, так, В'єтнам. А населення цих країн, воно було ну, зовсім не таке, як зараз населення України. України. Зовсім різні світи. Назвемо це так. То були люди, ну, скажімо, інші. Переважно селяни, так? Переважно люди дуже бідні. Люди, які в цілому не звикли ні до якого рівня життя, ну, за якимось винятком, так? До рівня комфорту. Україна – європейська країна. Так. І щоб у нас не казали, що ми там такі бідні, такі нещасні, все це неправда. У нас цілком зручна і цілком нормально пристойна країна. Звісно, до найрозвиненіших є ще дуже-дуже-дуже далеко. Але рівень життя, умовно, зараз у нас і у В'єтнамі там 60-х років, ну, взагалі не порівняти. Бо є багато спогадів там різних совєтських офіцерів-спеціалістів, які потім приїжджали у В'єтнам уже після того, як він переміг, там 80-ті, навіть 90-ті вже. Там вже російська база до 90-х була в Камрані. І вони були шоковані бідністю. Так, вони, приїхавши з СССР, який сам був застойним, дефіцитним, вони були просто шоковані, що там у В'єтнамі, як люди живуть. От. А от тут питання, знову ж таки. То чи готові ми, грубо, давайте, як завжди, плохі речі буду я говорити, да? Тобто, чи готова Україна піти на просто, я не знаю, невимірювані жертви в рівні життя, в усьому для того, щоб перемогти в цій війні повністю. Ну і цінність людського життя теж, це важливий фактор дуже, так? В тому ж таки Афганістані чи у В'єтнамі безперечно. Цінність життя, питання там особистості, зовсім не ті, що у нас, у наших сучасників в Україні, розуміння це. Що кожне людське життя, життя українця, воно особливо цінне і важливе. Тому, от, напевно, нас не можна порівнювати з тими конфліктами, тому що ми цінуємо своє життя і цінуємо. Ну, проте з іншого боку, імперія, яка в них стрягає, дійсно виснажується. Як би вона там не тужилась, не пижилася, не демонструвала свою, мовляв, всемогутність, та вона виснажується поступово, сточується просто-напросто. І ну, станом на зараз, коли ми бачимо ситуацію на фронті, яка російські війська наступають. Це оцей осінньо-зимовий наступ, черговий, да. Вони ж люблять саме осінньо-зимовий. Русская зима. Так. Ага. От, вони в колосальні в це вкидають засоби, просто людські ресурси в тому числі. Здобутки все менше і менше з кожним місяцем. Так. І в підсумку, дійсно, поступово ця навала сточується просто-напросто. Ну, давайте, якщо вже ми порівнюємо, то ми візьмемо, окей, скільки у нас американців втратило в В'єтнамі? Близько 65 тисяч людей, якщо мені пам'ять не зраджує, так? За, окей, ми не беремо, окей, показники Генерального штабу України, бо ми, типа, предвзяти, да? Окей, ну, пожалуйста, є показники офіційні американської розвідки, які говорять про те, що росіяни втратили вже понад 300 тисяч вбитими і пораненими. Це якісь цифри реально от з Першої світової війни, не з оцих конфліктів. Радянська армія в Афганістані офіційно втратила 15 тисяч людей. Вибачте, 300? Це взагалі з чим можна порівняти? Ну, 15 тисяч – це загиблими саме. Да, ну, пораненими там десь багато. Є поранені, є полонені, є зниклі безвісти. 15 – це саме загиблі, але це офіційні дані. Ну, да, може і більше, звісно. Так. Ну, окей, але все одно 300 тисяч. Мені просто цікаво, ну от з вашої точки зору, чи є десь больовий поріг, оце як Залужний написав дуже правильно в своїй статті, що я помилився в тому, що я, ну, я думаю, ви читали цю статтю. А вам як здається? Я все одно впевнений, що в ній є цей больовий поріг. А де він? А він безумовно є. Але ніхто не знає, де сам. Ну, це тільки експериментальним шляхом досягається, так?
тому що всі насправді його мають. А от росіяни вважають, що українців є больовий поріг. Тому вони так і роблять. Гатять, пруть. Сказав же цей колись, як його там, що треба 2 мільйони людей вбити в Україні. Це хто сказав, я забув? Якийсь депутат їхньої думи. Гурульов якийсь, чи хто там, какая-то паскудь там ще. Ну, не суть. Для, скільки там в Росії вважається, 140 мільйонів плюс-мінус. Хтось каже, що... Нема у них 140 мільйонів. Хтось каже, що 120 насправді. Я сказав, що у них менше 100. Хтось каже, що з різними понаєхавшими 150. Я думаю, що їх менше 100. От, але 300 тисяч – це ще не больовий поріг, очевидно. Ну, а як реагуватиме країна, якщо там 3 мільйони, умовно кажучи? То так, скільки ми маємо покласти людей, щоб от у них було 3 тому, мільйони? І питання. Питання, якщо от відверто, питання в ціні всього цього і в ресурсах. Ну, це про що Залужний писав. Про те, що ми маємо технологічно воювати. От якраз те, про так. Що ви говорите. Цінувати людське життя і воювати технологіями, безперечно. А не м'ясом. Яке тому що, ну, просто ми не можемо собі цього дозволити. Просто-напросто. Окей, тоді знову ж таки до вас, як до історика, питання, як до людини, яка може подивитися дуже багато різних конфліктів. То чи готові українці? З урахуванням тих всіх проблем з мобілізацією, причому у мене таке іноді враження, що питання не в самій мобілізації, а скоріше в справедливості її проведення в багатьох моментах. В тому, як вона проводиться, ким вона проводиться, на яких підставах вона проводиться, як вона комунікується, чи ні? От цікаво, знову ж таки, ваша точка зору. Ну, я не можу на це питання відповісти, бо це питання більше до соціології. А соціологія є. Демократичні ініціативи Ілька Кучерєва проводять регулярно соціологічні дослідження. Ну, доволі ґрунтовні, треба сказати, безумовно. Вибірка хороша і на високому професійному рівні. Вони свідчать, що трошки за 23-й рік, та, змістився трошечки от акцент, в тому сенсі, що збільшилась кількість людей, яких можна умовно назвати тими, що втомились від війни, тими, що прагнуть уже миру, але все одно це виразна меншість. Абсолютна більшість, вона демонструє готовність до опору. Ну так, да. Це таке питання. Добре, ну тоді давайте, щоб закінчити нашу розмову, ну тут, мені здається, висновки зрозумілі, що українці просто мають самі зрозуміти. Окей, ну, а у нас вибір є? У нас вибору ж нема, по великому то рахунку. Так, саме так. По суті, станом на зараз, коли відбувається цей російський наступ, України вибору нема. Вибір такий самий, як в лютому 2022-го. Впертись рогом і завдавати ворогові максимально високих втрат. І водночас, це для тилу особливо актуально, підтримувати і, що важливо, демонструвати назовні монолітність суспільства. От. Не допускати внутрішніх оцих свар, чвар, скандалів, чвар, тому що це те, що Україну постійно підточувало і знищувало в попередні епохи. Пригадайте 17-21 роки української революції. Та, пригадайте, ну, Петлюра, Скоропадський, Виниченко, Петрушевич. Петрушевич, да. Пригадайте так звану руїну казацьку, так, коли Тетеря, Брюховецький і... Мельник Бандера. Ну, Мельник Бандера теж, це вже, да, 20-те століття. Ну, от, до речі, теж реальність. 1 січня, от, 115 років з дня так. Народження Бандери, і вони влучили, як відомо, куди шухедами. Так, і музей Шухевича теж. Білогорщі. Білогорщі, так, це зараз уже Львів. Ну, нічого страшного, відбудуємо. Наскільки я знаю, до речі, основна маса всіх цих, господи, експонатів, так, вони писали, були вивезені. Тому... Писали, що понад 600 експонатів вивезли. Ну, там фотель, там то, сьо. Ну, нічого страшного. Жизнь, повірте, що важливий не фотель, а символ, мені здається, в даному висновку. Тобто, знову ж таки, все залежить від опірності українців, від нашої здатності триматись разом, підтримувати одне одного і, головне, підтримувати сили оборони. А далі, звичайно, ну, як завжди, від дипломатії вкрай багато залежить, насправді. Ваші тому слова що, президенту вуха би. Тому що дипломатія українська, ну, це реальні речі. Ми дійсно дуже залежні від допомоги наших союзників, дуже залежні. І необхідно робити все, аби ця допомога залишалась на рівні, а краще, щоб вона ставала ще більше. Добре, і все-таки давайте закінчимо на мажорній ноті, тому що ваш канал, ваші канали, це прям для дуже багатьох людей великий плюс. Це дуже крутий продукт.
Тому цікаво, які плани історії без міфів на цей рік і 10 питань до історика. Чого плануєте? Може, ви третій канал хочете відкрити? 15 запитань до історика. Ну, да. Ми його назвали 10 запитань історику, але там не 10 запитань, насправді, там зазвичай трошки більше. І тут намахали. І тут намахали. По суті, це подкаст. За великим рахунком, це формат подкасту, який зараз дуже популярний, тому що чимало людей не дивляться, а слухають відео. Ну, коли працюють, коли відпочивають, чимось займаються, коли лягають спати. Нас дивляться особливо, коли лягають спати. Да? Та, цікаво. У нас постійно вночі найвищі перегляди. Часто потім люди кажуть, що ми засинаємо. Я під вас снідати люблю, якщо. А, так. Плани у нас продовжувати, як і раніше, що середи на історії без міфів о 20-й у нас або відео записане, або прямий ефір, або стрім. А 10 запитань історику щосуботи о 12:00. Будемо запрошувати щоразу цікавих істориків. От уже записали зі Стефанією Демчук випуск про середньовіччя європейське, про те, як люди одружувались, розлучались там, як що їли, як харчувалися, які відносини в суспільстві. Тобто така побутова, в принципі, історія. З Єгором Брайляном, до речі, записали є відео. Все це вийде, ну, в 24-му році вийде, про британсько-українські відносини. Це цікаво. От. І ще дуже-дуже багато цікавих тем. Ну, на історію без міфів, наприклад, теж можемо проанонсувати, буде відео про каральну психіатрію в Совєтському Союзі. Прекрасно. Це ви натякаєте на щось, пане Леонідович, чи що? Ні, жодних натяків, лише історія. Ну, це цікаво, каральна психіатрія. Ну, тим більше, насправді, ніяких жартів. Це напряму стосувалося дуже великої кількості українських дисидентів. Так, тому, вибачте, я тут всі ці з**ки тут не до теми, насправді, вибачте. Мені просто цікаво такий момент. Наскільки, як вам здається, от, ну, це моя точка зору, що ви підняли величезну хвилю багатьох історичних каналів, всі на вас подивилися, зрозуміли, що так можна і нужно. Вам подобається взагалі от рівень із подачі історії в українському Ютубі? Давайте отак сформулюю. Ну, тут не зовсім буде коректно, що я... Та накиньте вже на конкурентів, пане Володимире, я ж спеціально вам пас даю. Та я бачу, що ви мені даєте пас, але я пропущу на іншого гравця, мабуть. Бо там є деякі діячі, які там записують відоси, які беруть там по мільйони, я не буду їх називати, але я коли на це дивлюсь, у мене просто мені хочеться волосся вирвати. Спочатку собі, потім їм. Ну, роблять люди, хай роблять. Це добре, що українського більшості є. Знаєте, а зачем ця міфотворчість потрібна? От це мене не... Наша історія така, що чим придумувати це правда, міфи? Це правда, але ж от нам навіть в коментарях інколи писали, не цікаво, давайте нам історію з міфами. А, тобто що там, значить, Сірко брав Дюнкерк, да? От эту всю... Ваша історія без міфів не надихає. А, тобто реальна історія нам не цікава? Нам треба, да? Міфи. Щоб нас надихнути. А назва каналу ні, ніяк ні. Ну, є попит і на міфи, так. Ми розуміємо. Це дуже шкідливо. Це шкідливо, тому що це людей вводить в оману. Це, знаєте, надягає якісь чорожеві окуляри чи ще якісь такі. Це абсолютно суперечить принципам критичного мислення. Це заганяє людей в певну чітку рамку, за межі якої насправді вийти здатно небагато хто людей, хто має реальний намір. От я хочу подивитись на це під іншим кутом зору, дізнатися щось інше про це ж саме, а може все не зовсім так, як я знав і вважав. Ну, ми вже регулярно багато разів казали, що ми за критичне мислення, ми за історію дійсно без міфів, ми за популяризацію науки, тобто не творення міфів, не творення просто популярної якоїсь історії, а за популяризацію, поширення знань, які походять із реальних наукових досліджень. Тому, друзі, підписуйтесь на «Історію без міфів» і «10 запитань історику», тому що це вже, окей, моя особиста точка зору, але якщо ви дійсно хочете про історію, то вам туди. Бувають канали, які там це вміють в красиві обгортки обгорнути, дуже навіть непогані, я там їх не буду піарити окремо, запросимо, але от підпишіться, друзі. Може, ви про золото Полуботка відео зіймете? Чи ще про якусь там, додаєте, от таку головну ідею? Так, як Сірко в Сорбоні лекція читав, обов'язково з нього. До речі, я вам особисто хочу принести величезну подяку, що ви так нарешті от розказали купі людей про цю величезну містифікацію, про те, як казаки там
Так, це у нас був цикл про 30-літню війну серії, і там окремо ми розібрали питання участі українців. Українці брали участь в 30-літній війні. А от як саме, друзі? А от як саме? Дивіться на «Історію без міфів». Але теж хочу сказати, що тут не я це реально все зробив, розібрав. Є такий Вадим Мададуров, дуже хороший історик, який проаналізував біографію Ілька Борщака, такий був український діяч емігрант у Франції. А хто він? Да. Давайте заінтригуємо. От, чому він важливий в цій історії, ви дізнаєтесь в цьому відео. Дякую вам дуже за розмову, дякую вам за те, що ви робите. Це я ваш великий відданий глядач, скажу це відверто. Дякую. Тому підписуйтесь на «Історію без міфів». Владлен Мараєв, дуже дякую вам за розмову. Побачимось, почуємось. На все добре.